Христос. Слава Ісусу Христу! Шановні присутні слухачі, я переслав організаторам цієї зустрічі повний текст моєї доповіді, але він є задовгий. Ті, що є зацікавлені мати повний текст, то прошу попросити вочару моначів пані Ірини Роговської. Але я перечитаю тепер скорочений текст, який так чи сяк не є короткий. Отже, назва моєї презентації є «Праця змішаної католицько-православної богословської комісії та аналіз теперішнього стану діалогу між католицькою церквою та православними церквами». Не раз і не двічі я представляв працю цієї важної комісії від дня її заснування 30 листопада 1979 року. Сьогодні, хоча я перечислив всі попередні засідання, я зверну увагу на ці стадії дії, відколи я став членом цієї комісії в грудні 2005 року. Минуло вже практично більше, як 40 років, відколи 30 листопада 79-го року святий папа Іван Павло Тобсаленський патріарх ще Димитріос I оголосили про заснування цієї комісії, і за цей період відбулося 14 пленарних асамблей, які я розділив на три етапи. Перший етап був у Патмосі, Родос, отже в Греції, і тема була визначення процедури і організація деталей роботи у першій фазі діалогу. Друге пленарне засідання було в Мюнхені 2 роки пізніше, від 30 червня до 6 липня. І тема була «Таїнство Церкви та Євхаристії у світлі тайни Пресвятої Трійці». Третій знову був у Креті, Кріт, від 30 травня до 8 червня 1984 року, отже знову 2 роки пізніше. І тема була «Віра, таїнства та єдність церкви». Четверте засідання було у Барі в Італії, Касано дель Мурдже, і це було 2 засідання. Одне від 29 травня до 7 червня 1986 року та від 9 до 16 червня 1987 року. Продовження було теми «Віра, таїнство та єдність церкви». Отже, і в Барі, і у Касано дель Мурдже тема «Віра, таїнства та єдність церкви». І 5-та Генеральна асамблея відбулася у Фінляндії, у Нововалаамському монастирі від 19 до 27 червня 1988 року. І тема було «Таїнство священства і у сакраментальній структурі церкви, зокрема, важливість апостольського наступництва для освячення і єдності народу Божого». Причина, з якої я включаю у цей перший етап саме ці 5 пленарних асамблей, пов'язана з тим, що тут йдеться про питання, які, по суті, вже єднають нашій церкви, католицьку і православну. Але вже починаючи із зустрічі в Барі, після переходу владик в Радянському Союзі до Михаїла Горбачова та започаткування його політики гласності та перестройки чи перебудови, а згодом святкування тисячоліття хрещення Київської Руси,
численні зміни відбулися на сході Європи, де почали відвойовувати свободу східні католицькі церкви, які вже 4 десятиріччя були заборонені і переслідувані. Це відноситься головно до нашої церкви і до румунської греко-католицької церкви. Ці зміни спонукали представників православних церков попросити призупинити розгляд запланованої теми, богословські та канонічні наслідки сакраментальної структури церкви і, зокрема, питання взаємозв'язків між владою та соборністю в церкві, замінивши її розглядом і критичною оцінкою питання так званого уніатизму. Пропозиція православної частини була прийнята, і настав другий етап пленарних асамблей, до якого війшли. Отже, 6-та Генеральна асамблея відбулася у Фрайзінгу біля Мюнхена. Як ви бачите, то є обмін між православними так званими осідками і католицькими. Отже, Фрайзінг, Мюнхен вважається католиком. Засідання відбулося від 5 до 15 червня 1990 року. З причини нового становища пленарна асамблея не видала жодного документу, крім комунікату, в якому пояснювалася ця нова фаза подальшого розвитку діалогу. 7-ма пленарна асамблея відбулася у Баламанді, у Ливані, від 17 до 24 червня 1993 року, і тема була «Уніатизм метод єднання у минулому і теперішні пошуки нового сопричастя з прийняттям відповідного комунікату». Після Баламанду був 7-річний період без асамблеї, під час якого і католики східнього обряду, і православні висловлювали свої аргументи за або проти цього документу. Можу сказати, що як наслідок цієї атмосфери кардинал Мирослав Іван Любачівський з українського боку написав пастирське послання, дуже добре, про єдність святих церков у 1994 році, і провадив інтенсивне листування з тодішнім президентом Папської Ради для сприяння єдності християн кардиналом Едвардом Ідрісом Касіді. Я тут подаю джерела у постноті. Треба також наголосити, що Баламанський документ, попри те, що його часто читують, офіційно не був схвалений ні католицькою церквою, ні православними церквами. Він лишився, мимо того, що відбувся, той документ лишився завішеним. 8-ма Генеральна асамблея відбулася в місті Еміцбург біля Балтимори у Сполучених Штатах Америки від 9 до 19 липня 2000 року. Зацитую тут світлої пам'яті слова Елеутерію Фортіно, який у своїй доповідній записці від 2006 року для Папської Ради для сприяння єдності християн говорить про безвихідне становище у Балтиморі таким чином. Останнє, я цитую, останнє пленарне засідання комісії відбулося в Балтиморі 2000 року на тему «Еклезіологічні та канонічні наслідки уніатизму». Зустріч мала бути продовженням студії, розпочатих у Баламанді в Ливані 93-го року. Це мало бути поглиблене дослідження, починаючи від розгляду фактів історичної реальності, виникнення і життя східних католицьких церков
та задекларовано визнання їхнього права на існування і діяльність, до аналізу еклезіологічного та канонічного характеру. У Балтиморі жодної згоди не було досягнуто. Я тут чув не від одного учасника, що то було, може, найгірша Генеральна асамблея. Було опубліковано лише інформаційний комунікат, де говорилося, дискусії на цьому пленарному засіданні були розгорнуті, інтенсивні і глибокі. Кінець цитати. Не маючи змоги дійти до остаточної згоди, ця загальна асамблея опублікувала тільки цей комунікат. Отже, жодного документу не було. Тепер третій етап, отже, від початку якого я вже брав участь на пропозицію покійного патріарха Любомира Гузара, і я дістав відповідь від кардинала, тодішнього президента Папської Ради Вальтера Каспера. Я брав участь у всіх пленарних асамблеях і згодом від 2016 року на засіданнях праці Координаційного комітету. І тоді відбулася 9-та пленарна асамблея в Сербії, у місті Белград, від 18-25 вересня 2006 року. Вона була, насправді, наскрізь позитивною, особливо після напруженої атмосфери у Балтиморі. Відчувалося бажання усіх сторін відновити діалог. Пам'ятаю, що кардинал Каспер сказав нам, цитую, готувати остаточний документ тут, у Белграді, не обов'язково. Якщо ми не підготуємо тут, то зробимо це під час наступної асамблеї. Важливо для нас є відновити контакти і роботу. А тема була така – еклезіологічні та канонічні наслідки сакраментальної природи церкви, соборність і влада в церкві. Тема ця була запропонована і затверджена ще 7 лютого 1990 року у Свято-Данилівському монастирі в Москві, тодішнім зовнішнім координаційним, змішаним координаційним комітетом з поглибленим розглядом поняття соборності та влади на трьох рівнях церковного життя, отже, місцевому, регіональному і вселенському. Мушу сказати, що починаючи від Белграду і надалі, значно збільшилося представництво східних католицьких церков з включенням таких осіб. Архієпископа Мароніцької церкви Поля Саяха, єпископів Дімітріоса Салахаса, єпископа, отже, від грецької церкви, єпископа нині вже покійного Флорентина Крігельміану, румунська церква, отець Елеутеріо Фортіно, італо-альбанська церква і отця Івана Нацька від нашої церкви. Отже, комісія зросла на 5 членів, і це значне збільшення зробило свою різницю порівняно з попередніми етапами. Тоді ми, східні католики, під час приватної зустрічі з кардиналом Каспером попросили, чи не можна було б забрати з назви нашої комісії прикметник римський, тобто римокатолицький. Пам'ятайте, що перед тим до третього етапу офіційною мовою була французька, але від третього етапу стала англійська. І там, коли говорилося про католицьку церкву, говорилося про Roman Catholic Church, отже, Римо-католицька церква. І ми просили, і ми аргументували це тим, щоб скинути то Roman, між іншим, тому що папа Іван Павло II,
у своєму апостольському посланні чи листі «Orientale Lumen» та в енцикліці «Ut unum sint» всі з 95-го року, говорячи комісію, ніколи не вживав прикметника «Римський» «Roman Catholic». Недовже по тому кардинал Каспер зібрав нас усіх східних католиків і сказав, що папа Бенедикт XVI сам погоджується, і він також з цим нашим слушним проханням, та що папа нагадав йому, як під час нацистського гітлерівського режиму нацисти докоряли німецьким католикам, що вони є Römisch Katholisch, а значить, що вони недостатньо є Deutsch Katholisch, отже, німецькими католиками. Отже, папа Бенедикт XVI був готовий підтримати усунення прикметника Римський, але, на жаль, православні того не прийняли. Для них це було питання принципу. Вони не визнавали нас як церкву. І сказав кардинал, оскільки вони принаймні поки що ніколи б нас не визнали, ніколи б не визнали, що східні католики є церквою, як її визначив Другий Ватиканський собор. Отже, то був наш великий виклик. Ми відповіли, що це несправедливо, бо ми католики мусимо відступати через перед тиском православним. Особливо, якщо взяти до уваги документи Другого Ватиканського собору і папські документи Orientale Lumen та Unum Sint, адже в такому разі нас будуть вважати чимось навзирець додатку, такий апендичі, та італійською мовою саме вживали то слово апендича. Кардинал знав наші погляди, але вимагав послуху. Отже, то є політична рація перевищила логічний задля продовженого діалогу. Інакше існувала небезпека провалу чи прийняємо серйозного складення діалогу. Отже, класичний приклад, як політика бере верх над дійсним станом справ. На жаль, то по сьогодні є в церкві також. Пам'ятаю, що наступного року, 2007, під час пленарних засідань у Равенні, це прохання було повторено. І співпрезидент з православної сторони, відомий богослов митрополит Йоан Дзідзюля, з легкою усмішкою відповів, що католики не повинні наполягати на цьому питанні, бо це може завадити продовженню нашої роботи. Отже, в основному часом мав відповідь. Тому у цьому питанні ми залишилися з тим, що було. Пізніше, під час приватної розмови з митрополитом Дзідзюлесом, я спитав, чому православні так твердо дотримуються цієї позиції. Він мені відповів, що особисто він знає і розуміє нашу позицію. Але православна церква в цілості, принаймні дотепер, не сприйме цього прохання. Тому в майбутньому треба буде знову пробувати. Особисто я дивуюся, що католицька сторона в минулому, заки я був членом, не наполягала рішучіше на тому питанню ще до початку цього діалогу і до заснування цієї комісії. Можливо, причиною був той факт, що присутність східних католиків була дуже незначна. Або ж це робилося для уникнення подальших перешкод. Пам'ятаємо, що тоді тільки був архієпископ Мирослав Марусин, але не як єпископ Греко-католицької церкви України, але як секретар конгрегації для східних церков, і отець Елютеріо Фортіно, той італо-альбанець, але також він був підсекретаром папської ради. Але це питання, безперечно, раніше чи пізніше доведеться в майбутньому розв'язати. Я зі своєї сторони представив кардиналу Каспору в присутності єпископа Брайана Фаррелла, отже секретаря Папської Ради, свій меморандум щодо того, що означає
бути помісною церквою, еклезія суві юріс, де також пояснюється слов'янський термін помісна церква. І то вийшло в моїй книжці, та моя маленьке промеморія, меморандум у моїй книжці «У пошуках єдності і правди». Хочу ще раз додатково підкреслити, що у Белграді я переконався, якими важливими є сприяння екуменічному, для сприяння екуменічному діалогові є особисті контакти та дружба. Я згадав, що по цьому питанні був присвячений перший симпозіум у нашому інституті екуменічних студій при УКУ. У Белграді і пізніше під час наступних асамблей вплив дружніх стосунків здавався мені дедалі переконливішим. Також через той простий факт, що коли хтось мені друг, йому набагато важче відмовити мені, другій стороні, ніж коли ми це робимо у формальних стосунках. Отже, в приватних розмовах, під час обіду, вечері, далеко серйозніші і глибше ми обговорювали питання, ніж деколи на офіційних зустрічах. В Белграді тема «Влада і соборність у церкві» розглядалася в різних аспектах. За основу було взято проєкт, опрацьований у Москві в 90-му році, але він вимагав удосконалення. Обидві сторони зробили це в конструктивному душі, з численними поясненнями і коментарями, висловленими під час дискусії і з пошуком збігів у поглядах. Проте на Белградському засіданні документ в цілості не був розглянутий. Це було зроблено наступно 2007 року в італійському місті Равенна. Отже, бачите, мої дорогі, скільки то праці над одним словом, над поглядами, над різними підходами треба узгляднювати, щоб задоволити всі сторони. Я також представив, я вже так я сказав, свій меморандум про помісну церкву. У Белграді, і тепер ми перейдемо до пленарної асамблеї у Равенні, то була вже 10-та пленарна асамблея, яка відбулася від 8 до 14 жовтня 7-го року. І знов тема «Еклезіологічні та канонічні наслідки сакраментальної природи церкви, церковне сопричастя, соборність і влада». Я думаю, що без перебільшення можна твердити, що це була найплідніша і найпозитивніша пленарна асамблея комісії, в якій би я брав участь. Кількома словами, католики і православні дійшли до згоди щодо факту, що єпископ Риму є протос, першим серед патріархів. Соборність на Вселенському рівні була здійснювана на Вселенських собору, але вона передбачає активну роль єпископа Риму. Відтоді і надалі вживатимуться два терміни – таксис, отже порядок, чи радше устрій у Вселенській церкві, і протос – перший, отже, папа. У числі, у пункті 41 уточнюється, що щодо яких пунктів є згода, а щодо других немає. І це перераховується, і це стосується порядку п'ятьох патріархатів першого тисячоліття, а саме Рим, Константинополь, Олександрія, Антіохія і Єрусалим. Це так звана пентархія, але ця теорія чи теза була оформлена Шоном Цісером Юстиніаном у VI столітті.
Але вона була уставлена: Рим, Константинополь, Александрія, Антіохія, Єрусалим. І першим прото серед патріархом був завжди єпископ Риму. І хочу підкреслити такі положення. Примат на всіх рівнях є практикою, яка твердо корениться, має свої корені в канонічній традиції церкви і православної і католицької. Друге, хоча з фактом примату на вселенському рівні погоджується на заході, на сході і на заході, однак існують відмінності у розумінні способу, згідно з яким він повинен здійснюватись, та його біблійних і богословських основ. Отже, але це не означає розрив, тому що потім сталося в другому тисячолітті, хоча й було різні інтерпретації, але була принципова згода. У період між пленарними асамблеями у Равенні та у Пафосі в Кипрі, про яку ще буду говорити, патріарх московський повідомив, тоді то ще був Олексій ІІ, що він не погоджується з равенським документом, зокрема через той факт, де говориться про вселенський примат. Отже, починається російська підривна робота. Російська православна церква створила власну богословську комісію при синоді своєї церкви, яка через 6 років після того, отже, 25 і 26 грудня 2013 року, повідомила свою позицію стосовно примату у Вселенській церкві та у Вселенській церкві. Тим часом Міжнародна змішана комісія з богословського діалогу провела засідання в Равенні за відсутності делегації російської церкви. І, не враховуючи думки останньої, прийняла документ з питання еклезіологічних та канонічних наслідків сакраментальної природи церкви. Йдеться саме про цей равенський документ, який був дуже відкритий і дуже в позитивному значі прогресивний. Вивчивши його уважно, Російська православна церква підтвердила свою незгоду з ним у частині, що стосується синодальності та примату у Вселенській церкві. Слухайте мене, чи заснули. Далі. Оскільки Равенський документ розрізняє між трьома рівнями управління церквою, тобто місцевим, регіональним і вселенським, московський патріархат твердить, що питання примату стосується саме цих трьох рівнів. Натомість стосовно примату папи, він розрізняє між принципом примату і приматом папи в католицькій церкві, синод московського патріархату не визнає. І тут я даю досить довгий цитат, і перечитайте собі. Ну, може, я перечитаю. Православна церква відкинула вчення Римської церкви стосовно примату папи і божественного походження влади першого єпископа Вселенської церкви. Православні богослови завжди наполягали на тому факті, що Римська церква є однією з помісних автокефальних церков, так каже Московська церква, а отже не має права поширювати свою юрисдикцію на територію інших помісних церков. Вони також вважають, що почесний примат, так званий приматус оноріс, наданий єпископом Риму, був встановлений не Богом, але людьми. Московський патріархат нагадує, що впродовж цілого другого тисячоліття аж до нинішнього моменту православна церква зберігала характерну адміністративну структуру Східної церкви першого тисячоліття. Чого не було на Заході,
де розвиток вчення про роль єпископа Риму як наступника святого Петра і вікарія Христа на землі призвів до утворення цілком іншої адміністративної моделі устрою церкви з єдиним Вселенським центром у Римі. Кінець цитати. Але кілька днів після того московського документу, 8 січня 2004 року, Вселенський Константинопольський патріарх Варфоломій I дав строгу офіційну позицію відносно цього документу Московського патріархату. І тут я знов цитую. Отже, та незгода між православними не допомагає нашому діалогу. Російська церква, читаємо у цій заяві патріарха Варфоломія, поширеною грецькою та англійською мовою, крім російської, схоже, ще раз обирає ізоляцію, відмежувавшись і від православного діалогу з католицькою церквою, і від сопричастя з православними церквами. Константинополь наголошує на двох пунктах. Першим є виражена Москвою воля виступити проти прийнятого у равенні тексту, висуваючи позірно богословські аргументи, позірно, каже Варфоломій, щоб виправдати відсутність своєї делегації на тому конкретному пленарному засіданні двосторонньої комісії. То й та чола біда, передусім з російськими представниками і частинно з грузинськими. Вони, якщо ж їм не подобається, кажуть, ми лишаємо наради. Праця йде далі, вирішується документ, але ми там не були. І тут знову нема доброї волі. Ця відсутність, додає Вселенський патріархат, була продиктована, як усі знають, іншими мотивами. Тобто там були присутні за столом діалогу представники естонської і фінської православної церкви, які вийшли з-під московської юрисдикції. Інший мотив несприйняття росіянами Равенського документу слід шукати у рішенні відкрито і офіційно кинути виклик приматові Вселенському патріархату в межах православного світу. Отже, як бачимо, той конфлікт вже почався в непрямий спосіб від Равенни, а головно від того московського документу в 13-му році, коли вже був патріарх, я думаю, Кирило. А може ще ні? Ні, ще не був. Зів вже, ви ще сказали, як ми сказав, що пленарна асамблея Равенні була найкращою з усіх, відколи я став членом комісії. Усі погоджувалися, що ми випрацювали дуже добрий документ. І то сказав і кардинал Каспер, і архієпископ Ціцюляс. Під час божественної літургії, яку відправляв митрополит Пергамський Іван Ціцюляс, в атмосфері панувала навіть ейфорія. Було стверджено, що нам треба працювати саме таким способом, щоб досягти повного сопричастя церков у 2025 році, коли відзначатимемо 1700-ліття, 1700-ну річницю Першого Нікейського собору. Ну, нам лишилося мало часу. Можете думати про 33-й рік, ювілейний рік смерті і Воскресіння Христового. Були створені дві підкомісії, англомовна і франкомовна, в кожному з яких увійшли 5 православних і 5 католицьких богословів, які мали зі своєї сторони детальніше вивчити тему роль єпископа Риму у сопричасті церков
у першому тисячолітті. Я був обраний, між іншим, членом англійської підкомісії і працював над темою служіння єпископа Риму у 9 сторіччі. Отже, 9 The Ministry of the Bishop of Rome in the 9th century. Отже, той час після Другого Нікейського собору, це є час Кирила і Методія, це є патріарх так званої неіснуючої Фотієвої схизми, патріарха Фотія, ну і папи Николая І, коли ви почали загострювати обставини. На завершенні роботи ця підкомісія випрацювала підсумок своєї праці, сформулювавши такими словами, і це дуже важне. І я цитую. Попри дедалі більші розходження і тимчасові розколи в другу половину першого тисячоліття, між Римом і Сходом ще зберігалося сопричастя. То є важне. Сварилися, але єдналися. Засада різнородності в єдності, то є важний термін. Церква є одна, але різнородна, різних обрядів, різних звичаїв і так далі, і різної адміністративної структури, була прийнята Константинопольським собором, що відбувся у 879 і 80 році, і в 1000 році відмінності все ще не призвели до тривалого розділення. Отже, це порозуміння, яке досягли на соборі в Константинополі у 80-му року, тривало 120 років. Перше тисячоліття показує, що відповідь на життєво важливе питання про те, чи загрожує відмінність єдності, великою мірою залежить від особистостей та історичних обставин. Постійні правила визначити дуже важко. До прикладу, відмінність між Сходом та Заходом у питанні філіокве не зашкодила єдності під час понтифікату Лева XIII. Хоча й тоді вже питання філіокве стояло гостро. Який уважно поставився до цього питання, але стали приводом для розділення у часи патріарха Фотія і та папи Миколая І. Стосовно збереження сопричастя, можна сказати, що попри перешкоди, які могли поставити його під загрозу, історія великою мірою показує, і тут по-англійськи вислів, який став провідним в нас, що where's the will, there's a way. Отже, якщо є воля, то спосіб знайдеться, треба хотіти. Є надія, що значно відродивши нині волю відновити сопричастя між Сходом і Заходом, і керуючись прикладом першого тисячоліття, ми зможемо знайти спосіб, який дозволить охопити також ті відмінності, які існували під час перших десять сторіч. І справді, це англійське прислів'я. Word is a will, there's a way. Якщо є воля, спосіб знайдеться. Відтоді стало фразою, яка часто вживається у наших дискусіях та в діалозі. Минуло 2 роки від Равенни, і 11-та пленарна асамблея відбулася на острові Кіпр у Пафосі від 16 до 23 жовтня 2009 року. Після доброї роботи у Равенні, її продовжили в підкомісії, це пленарне засідання почало розглядати тему, заплановану ще у Равенні, що про роль єпископа Риму у сопричасті церкви у першому тисячолітті. Гостинність. Giovanna, ti richiamo, sono a una conferenza, sto a una lezione, ti chiamo forse fra 2 ore.
Va bene. Вибачте, бо там я вислав побажання одній іванці, італійці, бо то нині день Івана Хрестителя, і вона їй не було тепер віддзвонила. Отже, гостинність церкви Кипру під час зібрань була справді надзвичайною. Але атмосфера не була такою спокійною і позитивною, чи навіть ейфорійною, як при кінці зібрання у Кипрі. За повернення до діалогу московського патріархату було заплачено високу ціну. Знову політика перебирає верх. Без росіян не хотіли робити рішення. Рішення православних церков, що лише автокефальні церкви, а не автономні, можуть брати участь у діалозі. Причому це рішення виключило присутність не лише естонської церкви, але й церкви Фінляндії. І це лишило гіркий смак. І підкомісії, і координаційний комітет взяли за основу те, про що було домовлено Равенні. Тобто, що, я цитую, соборність і влада є взаємозалежні. І що на єпархіальному, регіональному і вселенському рівні є свій протос, примус, єпископ, митрополит або патріарх, або єпископ Риму. Документ, який прямо розглядає проблематику протосу, отже, першого на вселенському рівні, стверджує, що, і то є важне, обидві сторони, католики і православні, погоджуються щодо цього факту, щодо того факту, що Рим, як церква, що присідає в любові, займав перше місце у таксис, і що таким чином єпископ Риму був протос серед патріархів. Чи ви то зрозуміли, бо тепер дзвонило, я думаю, що зрозуміло. У висновках документу наголошується на важливості цього досягненого результату, а члени комісії висловлюють свою переконаність у тому, що наведена заява дає тверду основу для майбутньої дискусії щодо примату на вселенському рівні. Кінець цитати. Це пленарне засідання зосередило ж на вивченні деяких значущих історичних свідчень про роль, яку виконував єпископ Риму у ті часи. Було заторкнуто такі небогословські чинники, що вплинули на ментальність та церковні структури, як ідея Римської імперії, поступове зростання необізнаності один про одних, обупільне практичне віддалення і деякі полемічні позиції. Отже, виходить людський елемент і грішний. Було вирішено, що належить глибше розглянути деякі факти і засади. Проповідування святих апостолів Петра і Павла у Римі та їхнє мучеництво. Ми вивчали послання до коринтян святого Климента Папи, свідчення святого Ігнатія Антиохійського, який вказує, що римський престол, цитую, присідає в любові, як також свідчення святого Іринея Ліонського у контроверсії пасхального питання, яке знову є актуальне тепер в Україні. Було взято до уваги роботу двох підкомісій франкомовної та англомовної, і вирішено продовжувати цю ґрунтовну роботу на наступному засіданні. Виражалося побажання, що варто було б узгодити точну ідентифікацію і бажано та можливу спільну інтерпретацію. Ті дослідження, які ставлять високі вимоги і є делікатними, належить провадити далі. А це і тяжкі питання, де є виробилися тверді стереотипи. У комунікаті цього пленарного засідання з 22 жовтня 2009 року виразно говориться, і я цитую, усі члени комісії підтвердили, що діалог триває за рішенням усіх православних церков
і ведеться з вірністю істині та церковному передану. А зі свого боку католицькі представники оцінили проєкт документу про примат єпископа Риму як добру основу для нашої праці, що підтверджує намір вести далі діалог взаємною довірою у послусі волі Господа. Кінець цитати. Ця пленарна асамблея була останньою, на якій співголовував кардинал Вальтер Каспер, тодішній президент Папської Ради. Потім прийшов кардинал Кох. Він є свята людина, але він не є такий сильний богослов, як кардинал Каспер. І він дуже так, може, засмиренно подається і боїться зробити твердих рішень. Але він праведний чоловік. Отож, наступне засідання відбулося у Відні. Пленарна асамблея, то вже 12-та у Відні, від 20 до 27 вересня 10-го року. Під час цього засідання мали місце дві події кадрового характеру. По-перше, співголовою з католицького боку став архієпископ Курт Кох, кілька місяців до того призначений Бенедиктом XVI, президентом Папської Ради сприяння єдності християн. По-друге, саме у дні цього зібрання помер отець Елеуторіо Фортіно, який працював у нашій, він помер 22 вересня 10-го року, який працював у нашій комісії від самого початку її заіснування. Ми також пом'янули, звісно, богослова бенедиктина, отця Еммануела Ланна, Еммануел Ланн, який помер в Шептоні 23 червня 10-го року. Робота асамблеї завершилася, як звичайно, комунікатом 26 вересня 10-го року. Спостерігачі та журналісти не мали надто великого оптимізму. Можна було почути, прочитати такі фрази, як «Der Dialog ist tot», «Діалог помер», або «Der Dialog ist nicht tot, aber kaum lebendig», а саме «Діалог ще не вмер, але ледве живе». Безперечно, це пленарне зібрання не було вдалим, попри літургію в соборах та люб'язність і гостинність архієпископа Віденського кардинала Крістофа Шонборна. У своєму листі до кардинала Гузера, бо я завжди звітував, і це дуже обширно, кардиналові Гузерові і також тепер блаженнішому Святославу, я писав, що, можливо, ці спостерігачі та журналісти знали про те, що говорилося на початку пленарного засідання серед католицьких представників. Тобто, що ситуація дуже делікатна. Бо деякі православні делегати не хочуть оприлюднення нового документу, але водночас заявляють, що прагнуть продовжувати діалог. Інші православні хочуть, щоб був укладений цілком новий документ, бо вважають, що той документ, над яким працюємо, має занадто історичний характер, але то є тільки вихватка, і представляє виключно католицький погляд на єпископа Риму. Ще інші православні представники хотіли б, щоб документ був суто богословський, без будь-якої згадки про вселенську юрисдикцію та непомильність папи, але щоб його тлом була синодальність і соборність. То ж є, може, найсерйозніший аргумент. Нас також повідомили, що Московський патріархат створив свою власну комісію, про яку я вже говорив, що питання, яка прийняла свої рішення, висунувши 32 аж зауваження. Треба їм було аж 8 років працювати над цим. Ну, 3 роки, перепрошую. Зауваження до того, що ми зробили у Пафосі. І ці зауваження були надіслані
папі Бенедиктові, 16-му і Вселенському патріархові Варфоломію I. З католицького боку теж були зауваження до Равенського документу і до того, що обговорювалося у пафосі, пояснював архієпископ Кох. І висловлювався про те, що католицькі представники зробили забагато поступу православним. Отже, православні закидали, що документ є надто католицьким, а католики тепер не надто православні. Тоді відомий італійський богослов, член комісії, архієпископ Бруно Форте, ясно висловився, що Святий Престол повинен мати до нас довір'я і довіритися нам, і що за наявності застережень їх слід висловити, адже ми працюємо в душі відкритості і, безперечно, у вірності католицькому вченню. Отже, то вже був римський такий, римська маневра. Гадаю, або радше куріальна, гадаю, можна сказати, що пленарна асамблея у Відні відобразила певне переосмислення Равенського документу, адже дехто з католицької сторони висловив певні побоювання, що католики занадто йдуть на зустріч православній еклезіології, а православні зі свого боку непокоїлися, що католики будь-що хочуть нав'язати своє уявлення про непомильність та вселенську юрисдикцію єпископа Риму. Безперечно, такий підхід не є щирим, відкритим і не є екуменічним. І тому повторюю всю люб'язність і завжди про готовність продовжувати діалог, пленарну асамблею у Відні не можна вважати значним кроком уперед. Тоді було 4 роки перерви. Бачите, як добре все йде, ми робимо засідання що 2 роки. А як гірше, то 4 роки, 3 роки, 7 років було перед Вальтеморією. Отже, пленарна асамблея в Амані, в Йорданії. Від 15 до 23 вересня 2014 року. Після Відня минуло 4 роки, і за цей час відбулися перестанови серед членів і католицького, і православного боку. З православного боку в останнє співголував митрополит Пергамський Йоанн Дзідзюляс, а з католицького боку співголовував Курт Кох, який тим часом став кардиналом. Якщо напередодні цього зібрання хто міг подумати, що з нагоди 50-х роковин проголошення декрету Другого Ватиканського собору про екуменізм, унітатіс, реінтеграцію, що ця пленарна асамблея стане даром для церкви православної і католицької, то після всього того, що ми бачили в Амані, доведеться сказати, що ці люди помилялися. Саме в Амані, де далі більше стало справджуватися згадане вище англійське прослів'я «Word is a will is a way». Якщо ти того бажаєш, а ми там того не бажали, то спосіб знайдеться. Саме тому, що відчувався брак цієї волі і з православного, але також і з католицького боку, знову родилися рани і прірви. Ми ще дуже далекі до єдності і сопричастя, бо після того, що ми побачили в Амані, можна дійти висновку, що ми звикли до цього статус-кво розділення. Нам стало вигідно бути конфесіями, а не церквами. Насправді християн, які воістину прагнуть єдності церков, ще надто мало. Усі наголошували на своїх відмінностях, на інші ментальності, і занадто мало людей звертали увагу на те, що нас єднає. Ми про це говоримо, але на ділі мало робимо. Усі стверджували, що діалог необхідний, що ми хочемо бути, я підкреслюю, єдиною церквою.
про те, якби ми справді цього хотіли, ми б здійснили все, що потрібно було довести, що ми єдині. Я в Амані не бачив цього бажання. Попри те, що в промовах і проповідях, особливо перед вірними, ми обмінювалися поцілунком миру, заявляючи, що ми дуже близькі одні з одними. Отже, було також і немало лицемірства. На жаль, саме такі висновки я зробив, коли закінчилася ця пленарна асамблея. І гадаю, не помилився, бо під час зворотного польоту, коли ми вже поверталися з Аману до Риму, і православні католики неофіційно заявляли, що ми ще не дозріли до єдності, і що треба буде дочекатися майбутніх поколінь, які щиро працюватимуть до цієї мети. Очевидно, ми знайшли чимало виправдань такої ситуації. Але фактом є те, що історія залишає на всьому свій відбиток, і змінити його навряд чи можна. Отже, впродовж історії серед наших вірних поширилися упередження і стереотипи, які глибоко закоренилися. Треба також визначити, що ми передбачили деякі кроки, які могли прийняти якось полегшити наш шлях до єдності, але рівночасно відчувалося, що упередження та розчарування виявилися сильнішими. І ми говорили, що не настав ще час хайрос для єдності, і що ми повинні бути терплячими і довго чекати, щоб час цей визвів. Так завжди оправдують негативну поставу. В кожному разі, тоді було встановлено різні науки праці. Ми мали і інструментум laboris, і може, я тут трохи перескакую, може найважніша пропозиція вийшла з православної сторони, але не з великих тих церков, як Царгород, Москва чи Афіни, але від румунської, чеської, словацької, ось ті менші церкви, альбанської. І те я хочу вам перечитати. Вони запропонували працювати над такими точками. Перше. Усі патріархи, включно з єпископом Риму, моляться один за одного. Друге. Усі патріархи та їхні церкви споминають один одного. Хоч також папу, а папа всіх. Усі патріархи, включно з єпископом Риму, включені у диптих, то є офіційний документ православний, який зачитує діакон під час кожної літургії. Четверте. Усі патріархи, включно з єпископом Риму, здійснюють ті самі таїнства при тій же Господній трапезі. То є дуже важне, що ми визнаємо її тайні, і що в принципі нема проблем, щоб ми причащалися спільно з Господньої трапези. П'яте, не заглиблювати занадто усі спори другого тисячоліття, бо ми з них не вийдемо, а залишитися з тим, як все було у першому тисячолітті. І тут часто обидві сторони цитували кардинала Йосифа Ратцінгера, ще заки він став папою. Шосте, не торкатися поки що питання Вселенської, регіональної там, або місцевої юрисдикції. Юрисдикція не була створена Христом, то створили люди. То православні ті добре. І в кінець, сьомий пункт, дати кожній церкві жити за правопорядком, у якому вона жила і живе досі. Не пхайся до інших справ, хіба як вони просять або потребують допомоги. На мою думку, ці висновки, хоч і неформні, офіційно, є найбільш позитивним результатом Аманської асамблеї. Фактично, якби цю сему сприйняли всі,
problemu uniatyzmu mogła by być powinnością usunęta, bo wszyscy, katolicy i prawosławni, wyznali wzajemno od nieodnych i molili się od nie za odnych, wspominając się od nieodnych, a na sam przed my mogli utrzymać przyczastę w Chrystii i razem i robili to za wspólną zgodą, вшановуючи передання і звичаї, успадковані від наших батьків. І тепер доходимо до 14-ї пленарної асамблеї, яка відбулася у К'єті в Італії, архідіоцезі архієпископа Брунофорте, від 16-21 вересня 2016 року. Тема «Синодальність і примат у першому тисячолітті до спільного розуміння у служінні єдності церкви». Гостинність архієпископа Брунофорте була надзвичайна. І з боку православних співголовою пленарного засідання вже був архієпископ Тельміський Євгеча, який нині буде також виступати на нашому літургічному семінарі. Хоча слід наголосити, що очільник православної російської делегації митрополит Ілларіон Альфеїв, вони завжди мають бути прямим балеріном, спочатку поставив під сумнів це призначення з боку Вселенського патріархату. Згодом, завдяки також твердій позиції інших православних делегації, митрополит Альфеїв погодився з тим призначенням. Але одначе це становище його, в якому панувала постійна напруга, наприклад, був принцип, що всі ми беремо участь католиків у православних богослуженнях, а православні у католицьких. Митрополит Ілларіон Альфеїв не був присутній ані на латинській службі Божій, ані під час православної божественної літургії. І безперервна опозиція з боку московського патріархату стосовно Константинопольського патріарха, яка проявлялася, зокрема, в ультимативних томах, то не є жодний діалог, як я кажу, має бути, як я скажу, або хай вся справа завалиться. То не є діалог, то є ультимат. То, як так говорять тільки диктатори. І яка була вже раніше очевидною, з огляду на відсутність російської православної церкви на Всеправославному соборі на Криті 16-го року. І це було після того, і патріарх Вселенський був дуже сильно тим негативно враженим. І з незмінним сигналом, що єдності бракує не лише між католицькою та православною церквами, але навіть між самими православними, між собою. Це дуже пошкодило. Але таки асамблея у К'єті добилася того, що ми прийняли документ. Може, не такий добрий, як Равенський, але який визначає кроки, які треба зробити, щоб дослідити роль єпископа Риму у другому тисячолітті і врешті зрозуміти, як дійти до такої бажаної єдності і сопричастя церков. Для нас, греко-католиків, не тільки українців, це був також переломовий час, коли вже нарешті перестали говорити про нас як про уніятів, але як про східні католицькі церкви. І це був би перший крок, я тут дуже чітко засигналізував блаженнішому нашому Святославу, щоб наша помісність, і не треба боятися слова автокефалія, була визнана також. Отже, К'єтійський документ, я би хотів дещо сказати, що написав відомий, я сидів попри нього, монсеньор, римокатолик П'єро Кода. У його статті, я тут цитую, поняття єдності у богословському діалозі з православною церквою.
Отже, тут він каже, що треба знайти, і Кіатійський документ шукав, взаємозалежності між приматом та синодальністю. Отже, примат, синодальність, соборність на різних рівнях життя церкви, місцевому, регіональному та вселенському. Щоб досягти цього спільного розуміння примату і синодальності, треба замислитися над історією. Бог об'являє себе самого в історії. Особливо важливо спільно здійснити богословське тлумачення історії літургії, духовності, інституцій та канонів церкви, які завжди мають богословський вимір. То має бути богословський вимір, не якийсь політичний. Далі. Історія церкви першого тисячоліття мала вирішальне і має вирішальне значення. Незважаючи на певні тимчасові розділення, у той період християни Сходу та Заходу жили у сопричасті, в цьому контексті були створені основні структури церкви. Зв'язок між синодальності та приматом набував різних форм, які можуть дати життєво важливі вказівки православним і католикам у їхніх зусиллях відновити повне сопричастя сьогодні. То є важне, бачите? Можна прийняти, одна сторона може прийняти те, що каже друга, а друга – те, що каже перша. І ця, на кінець, ця спільна спадщина богословських засад, канонічних положень і літургійних практик першого століття становить необхідний орієнтир і потужне джерело натхнення для католиків і для православних, коли на початку третього тисячоліття вони намагаються зцілити рану цього розділення. На основі цієї спільної спадщини і одні, і другі повинні розглянути примат і синодальність та взаємодію між ними, а також те, що їх можна мислити і здійснювати сьогодні та в майбутньому. Чому ви думаєте, мої дорогі, що папа цього року проголосив першу сесію папського синоду по питанню синодальності? І на другий рік буде продовження, тобто в 21-му і 22-му році. От наша та робота. Кода слушно уточняє, що під тим кутом, що представляє кутом зору, що представляє богословську версію історичної герменевтики, слід зокрема тлумачити такі пункти документи, що стосуються церкви на вселенському рівні, щоб зрозуміти їхнє теперішнє значення і визначити можливі шляхи подальшого поглиблення. Отже, я вже кінчу. Так. Так, ми би хотіли, щоб залишити ще час на запитання. То... Добре, я є багато говорить? Запитань. Майте на увазі, що є ще запитання просто. Добре, я тепер кінчаю свою доповідь словами папи. З 2016 року до нині пленарних асамблей цієї комісії вже більше не було. Але значну діяльність провадив координаційний комітет, який відбувався, я вже тоді був членом. І основне питання було примат і синодальність в другому з тисячоліттів і сьогодні. Ми мали знову зійтися у Криті, у Креті, Греція, у першій половині вересня 2020 року. Та пандемія корона COVID-19 призупинила нашу працю на деякий час. З тієї причини я думаю, що наступна пленарна асамблея чи комісія відбудеться не скоріше, як 2023 року пленарна, під час якої одна з православних церков гоститиме нас. І тепер на кінець. Можна було би чимало ще сказати про дальші дискусії чи дебати. Якщо ви зацікавлені, я вам дав до диспозиції свій обширніший реферат. Однак, може, я це зроблю колись у крузі спеціалістів.
Все ж хотів би я закінчити цей мій виступ в оптимістичному тоні, цитуючи слова нашого папи Франциска, виголошені під час його візиту у Фанарі в Істамбулі 2014 року. І дослівно я цитую, уважно слухайте, що каже папа, і то каже рік після свого вибрання на папу, перед осідку Вселенського патріархату, і цитую, щоб вірно оберігати повноту християнського поведення і довести до завершення замирення християн Сходу та Заходу, найвищу вагу має збереження і підтримання надзвичайно багатої спадщини церков Сходу, не лише у тому, що стосується літургійних та духовних традицій, але й у плані освяченого святими отцями та соборами канонічного правопорядку, який регулює життя цих церков. Вважаю важливим наголосити на потребі пошанування цієї засади як основоположної взаємної умови відновлення повного сопричастя, яке не означає, і слухайте, панство, ні підпорядкування одного іншого, ні поглинення, а радше прийняття усіх дарів, що їх Бог дав кожному, щоб з'явити цілому світові велику тайну спасіння, здійснену Господом нашим Ісусом Христом через Святого Духа. Хочу запевнити кожного з вас, що для досягнення бажаної мети повної єдності католицька церква не має наміру ставити жодних умов, крім вимоги сповідування спільної віри, і що у світлі навчання Святого Письма та досвіду першого тисячоліття ми готові разом шукати способи, якими можна буде гарантувати необхідну єдність церкви у теперішніх обставинах. Єдиним, що прагне католицька церква, і до чого змагаю я, як єпископ Риму, церкви, що присідає в любові, є сопричастя з православними церквами. Кінець цитату. Я думаю, що ніколи католицька і православна церква була така близька один одному. І дай Боже, щоб ці старання увінчалися успіхом, і такою є наша екуменічна дорожня карта на найближче майбутнє. Дякую за увагу. Дякую вам, отче Іване. На жаль, у нас майже вже не залишилося часу, але, можливо, одне запитання, якщо хтось хотів би поставити. Хто то говорить? Мене, вибачте, мене не видно, можливо. Це Андрій Смирнов. Зараз Тарас Курлець, на жаль, відсутній. Ага. І я нікого, мене тільки пише двох учасників. Я не почув, на жаль, не почув. Чи є запитання? Тут треба підійти до мікрофону. Слава Ісусу Христу, отче Іване. Слава Богу. Богдан, я є студентом Київської православної богословської академії. І моє запитання буде стосуватись того, от в вашій доповіді ви говорили, що спільне євхаристійне єднання між католицькою і православною церквою планувалось 2025 року. Скажіть, будь ласка, в чому причина, ну, якщо це єднання не відбудеться, так як планувалось, ну, і такий план був об'єктивним, адже це погоджено було і з однією, і з іншою церквою, і якщо не відбудеться, то чому, хто відступив, чи хто, отже, хочу сказати, чому причина взагалі? Я хочу сказати таке, що в офіційному документі не говориться про те, що ми хочемо то зробити з нагоди 1700-ліття Нікейського собору.
Але ви повірте, на цій літургії, яку служилося в Равенні, у старій візантійській катедрі, грецькою мовою, божественної літургії, панувала така молитовна і піднесена атмосфера, що один з делегатів скрикнув: «Дай Боже повної єдності в 2025 році». Але я вам скажу, дивіться, скільки сталося мимо всіх тих трудностей. Нині православні в більшості готові піти за царгородським, Вселенським патріархом. Москва хоче диктувати всьому. Москва каже: ми найбільша церква, ми найчисленніша, і нині ми є найбагатшою церквою. Ви знаєте, що на московський патріархат з кремлівського бюджету виділяється річно 3 мільярди доларів. Я довший час займався адміністрацією греко-католицької церкви, то ми ніколи не мали бюджету, що навіть був близький мільйону. А ви собі уявіть, скільки тут грошей вони віддають від держави, дістають від держави. Це не поможе. На жаль, сербська церква, хоча і в її представниках є чимало добрих і позитивних елементів, але вони знову, та нещасна політика, якщо би ви підходили так дійсно, вибачте, я мушу перервати, бо тут задзвонили. Так, є. Вибачте, отже, сербські церкви є позитивні люди, але там є також забагато того цезаропапізму, знаєте. Дивіться, то, що патріарх Варфоломій визнав отокефалію православній церкви України. Хто виступає найбільше, ви краще знаєте за мене. Отже, я думаю, я особисто знаю, що то значить бути добрим менеджером. Я був досить в адміністративній праці. Добрий менеджер скаже: я хочу того і того дня, щоб то зробилося. Я думаю, що якби Папа Римський і також Патріарх Царгородський сказали: ми хочемо, скажімо, День Петра і Павла, чи вибрати якусь іншу дату 2025 року, спільно служити божественну літургію єпископ Риму і єпископ, чи патріарх Царгородський і всі інші патріархи Сходу, то може то статися. Але я нині думаю, що єдиною перешкодою, я маю росіян приятелів, але настанова московського патріархату є карколомно негативні. І її речником є патріарх сам і цей митрополит Ілларіон Альфеєв. Болгарська церква вже також є під їхнім впливом, але не так сильно, як сербська. І вони чомусь не беруть участі в наших нарадах ще з минулого століття. Румунська церква є дуже цікавою, вона має добрих богослов, і вони стараються користати з одної і з другої церкви, тобто сторони православ'я. Кипрська церква, а фінська церква, ви подивіться, наш інститут екуменічних студій дістав запевнення від грецької церкви, що вони будуть виступати, що будуть хоч активно співпрацювати з нашим інститутом. Отже, ми можемо дійти до того 2025 року, але треба того хотіти. То англійське word is a will is a way. Як ти хочеш, то ти зробиш. А якщо ні, то може почекаємо до 3-го року, коли будемо святкувати 2000-ліття Воскресіння Христового. Але треба хотіти. Але я ще раз скажу, я думаю, що ніколи
шанс єдності і сопричастя церков у взаємопошані, що ми, католики, не будемо нічого накидувати православним, але і православні також нам, і шукати позитивно, спільно перекладати, я то буду про це говорити завтра на тім літургійному семінарі, спільно перекладати і спільними серцем і одними устами молитися, тими самими молитвами і словами, то це дійсно до того. Треба хотіти і молити Бога, щоб дав нам силу це здійснити. Дякую. Дякуємо, отче. Слава Ісусу Христу та Ірина Рогоцька, то напевно з нами. Скільки є учасників серед слухачів, бо я бачу тільки вас. 13. Бо ви знали, скільки часу треба мені було, щоб то все виготовити. Ну нічого, добре. Добре, отче, щиро дякуємо за презентацію. І що, будемо кінчати, бо я маю в другій годині. Та, ми мусимо завершувати, бо програма дуже така щільна і напружена, і нема вільної хвилі, так аби речати. Я ще, отже, що буде, що, яка будемо кінчати, чи як? Та, я думаю, що можемо вже завершувати. Ну, тоді завершуйте. Хочете якусь молитву, чи як? Я хочу вирішити. Добре. То помолимо собі ні Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Достойно є воїстину величати, блаженної Тебе, Богородицю, присноблаженної, препорочної, Матір Бога нашого, чеснішу від Херовинів, і незрівно наславнішу від Серафимів, що без отління Богослова породила сущу Богородицю, Тебе величаємо. Пресвятая Богородице, спаси нас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Щиро і щиро вам дякую. Слава Ісусу Христу! Слава Тобі, Отче, дякую. Дякую. Треба вимикати якось ці речі. Це був запис, може, навіть.